вам предъявить ваши повестки, и навзамен вы отримаете кружку подбадьорливого кипеню. Треба максимально хутка, але при гэтым максимально якостно пришить гусики. Можно подтрымливать того, за кого вы больше болеете. Давайте контру трапить свою голову. Зараз ви будете своїм кавалерам накладати пов'язку з романтичною назвою «Чапет». Ніхто леп за воєнних не чистить бульбу. Ось зараз ми і перевіримо, хто з вас лучший за всіх. Тут у нас есть белорусские приказки и примовки. Вам потрібно буде знайти другую полову. Так само, як могла худшей. Як тривога, тады до Бога, коваль коняку є, і жаба на вода є, як нема, то й дарма, коли топишься і за косу хопишься, де тесно, там потешно. Вырос под небо, а дурень, что треба. Пошли до одного, за им другого. Боже, поможи лежать на ножи. Не будь ласый на чужие колбасы. Ну, у армії має помір 35/90. Ну, якої придумаєте, так і відказуєте. А лучше